Всім привіт! Їдемо дивитися будинок, який знаходиться в Нью-Джерсі, Лонгхілл або Жилет називається містечко. І коштує він 424 500. Місце дуже навіть непогане, дуже спокійний городок, таке містечко. Вартує передивитися. Ну, йдемо, подивимося, що це таке. Він недалеко повинен бути від головної дороги. Ось тут направо ми повертаємо. І ось оцей будинок, другий від повороту. Ось цей будиночок. Він, видно, не новий. Єдине, що мене тут смущає, то нема гаража. Парквей, цей драйвей не зроблений. Зараз підемо всередину, побачимо. Отак, дивимося сьогодні. Отакий будинок. Чусь тут світло не включається. Ну, тут, по-перше, нема світла на стелі. Тут такі лампочки. Треба якісь торшери включати. Це living room. Невеличкий. Будинок сам по собі невеличкий. Це є dining room. Тут можна гостей зустрічати. Кондиціонер тут тільки такий у вікні. Опалення є на газу. Мебель це потім, я так розумію, забереться. Тут є отакий невеличкий по типу офіс. Хоча його можна легко переробити в якийсь клазет. Кухня. Кухня стара, невеличка. Отут можна собі їсти. Отам вхід в бейсмент. Бейсмент такий не дуже, я б сказала, ахті, старий. Тумбочки кухонні також не дуже нові, але вони акуратні. Будинок акуратно збережений, це є плитка. І тут вихід на бек-ярд. Бек-ярд невеликий, велике дерево на ньому, кругом дерева спокійно. Це туалетик тут, який є біля кухні. Це такий пів ванни називається. Холодильник великий. Нема багато тут таких стораджів, де ви складати. Так, і на другому поверсі. Тут є шафки, такі також старенькі, але на перший раз зайти і можна жити. Опалення. І це хід наверх, другий поверх. Все гарно помальовано, свіжо. Вікна нові у всій хаті. Ванна. Також тут невеличкий клозет. Отут ванна з душом. Два дзеркала. Туалет. Невеличкі такі ящички. Одна спальня. В цьому будинку три спальні. Зовсім такі маленькі. Ну, ви знаєте, великі нам і не треба. Шафки теж маленькі. Шафки хотілося б великі, тому що тут у людей багато одягу. Тут немає кондиціонера в домі. Ніде, ні зверху, ні знизу. І це ще одна спаленка теж така маленька. Вони як фотографії викладають на Zillow, то здається, що все велике. Коли приходиш, дивишся, а все маленьке. Дивіться, яка конячка є маленька. Це також маленька спальня. Таке на одне ліжечко. Тут є також невеликий шкаф. Всі три спальні на другому поверсі. І ванна. Хочуть вони за цей будинок 424 тисячі. Ну, але він 3 місяці вже продається і щось, ну ніяк. Ну, можна просити зниження ціни трошки. Ну, такий собі акуратний. І ось така тут веранда. Відкривається вікна. Сітка. І вікна відкривається, закривається провітрювати. Тут можна також ставити столик
і відпочивати. Ріелтор розмовляє з нами. Можна просити дешевше. 3 місяці не продається, значить, можна збивати ціну. Місцевість дуже гарна, спокійна. Тут майже нема криміналу в цих місцях. Це найкращий такий район у Нью-Джерсі, я б сказала.